Так, я навчався у Київському інституті фізкультури на кафедрі боксу. Тобто освіта є. Ну, я вам скажу, що все набувається практикою. Практика, я ще раз наголошую, ми працюємо тільки офіційно з 2009 року, зареєстрований клуб офіційно. До цього ми працювали десь з 2003-го, групки набирали і працювали. Тобто здобували досвід, але коли вже став питання про участь уже в чемпіонатах України і в чемпіонатах області. Не всі, на жаль, знають, що ми провели 4 повноцінних всеукраїнських турніра в нашому, скажімо, районі. 2 в Заводському і 2 в Лохвиці. Щиро привітати гостей, учасників першого відкритого турніру з боксу на нашій лохвицькій гостинній землі. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic blood. Поздравляю всіх учасників з цим турніром. Всіх приветствую. Спасибо вам, всім представителям, всім командам, суддям за те, що приїхали. Желаю учасникам показати класний бокс. Всім желаю победы. И пусть победит сильнейший. Главный судья этих соревнований, судья национальной категории Иващенко Александр Иванович. Цей турнір ми проводимо для того, щоб відволікти молодь, відволікти дітей від шкідливих звичок, уберегти в першу чергу. От на цим ми будемо працювати, це головне. Хотілося б звернутися з пропозицією до глядачів, щоб ви всі, в кого є мобільні телефони, змогли прямо зараз зателефонувати своїм друзям, близьким, тим, хто не прийшов сьогодні на цей перегляд, щоб вони ще встигли прийти і отримати велике задоволення від сьогоднішнього святкового дійства. Ми що ми вже провели в Лохвиці, ми це проводимо другий фактично вже так, по нашому рахунку, який ми робимо в місті з компанією «Амаран». Це вже четвертий наш турнір. 2 попередніх ми провели в Чорнозаводському. Play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back. 'Cause I'm great at that. Oh, you cannot save me. 'Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough defeat. I'm sick of all the bad thoughts. People who were half nuts. You were not as tough though. Це сам, я просто намагаюся уточнити, клуб «Алекс» сам організував. Ми організовували ці турніри, ми проводили, ми запрошували кращих провідних боксерів України і кращих провідних там суддів. А ви от це знали? Ви в літній час займаєтесь на вулиці чи тільки тут? Да, ми займаємося і на вулиці, і були в нас тренування в утрішній час на березі річки, там, де у нас автополот. Да. Як часто проводиться тренування? Тренування 3 в тиждень на даний момент, тому що ми наголошуємо, що ми трошечки обмежені в часі і в місці проведення. А як часто самому боксеру варто тренуватися для того, щоб він от мав якийсь досвід, щоб набував можливості? Ну, дивіться, ми опять вертаємося до своїх же ж питань, до моїх синів, тобто їм виходу не було, вибору не було. Да? Тобто для того, щоб досягати таких висот, як майстер спорту, то треба тренуватися, і ми так тренувались, їм просто якби не було вибору. Вони тренувалися... От це такий батько, да, що не було вибору? Так, да, не було вибору. Вони працювали двічі в день, 5-6 днів на тиждень. Бувало і 3 в день. Тобто це стандартна підготовка високого рівня. Да.
Остальні ходять, як ми не заставляємо. Тобто, хочете, вони на батька не жалуються зараз? Не скажуться, що такий батькось, який... Ну, я надіюся, що колись там, вже, там як вже будуть якби, з висоти прожитих літ, да, як кажуть, да, найдуть, то, може, да, щось, найдуть, то може якось мені подякують. Да. Я думаю, що воно... Навіть ми не гонимося за результатом, ми отримуємо задоволення від самого процесу. Отже, друзі, приводьте, будь ласка, от є у нас в місті боксерський клуб «Алекс», приводьте, ось керівник. Приводьте своїх дітей, це фізична підготовка, це гарна якість, я так розумію. І я це вже розумію, що прийшли люди займатися. Коли два боксери підходять на ринги, Ленокс і Тайсон, вони підходять і дивляться один на одного так, от півчаса там, чи 15, що це дає? Це ж ви маєте на увазі вже професійний спорт. Професійний спорт – це шоу. Це, в першу чергу шоу. Це шоу, і це просто глядачів заводить і підігріває інтерес до бою. А значить повишається да, продаж цього бою і так далі. Це ми вже заходимо в сферу професійну. Професійна – це зв'язано з шоу, ну, і да, за зароблянням грошей. Ну, бокс – це в першу чергу заробляння грошей чи спорт? Як і будь-який інший вид спорту, є у нас величезний пласт – це спорт. І є частина, яка виділяється в професійній. Це як і футбол. Як музика. Ми з вами, як люди творчої професії, ми повинні розуміти. Да, є якісь правила в боксі, які ніколи не порушуються, які не змінюються, не змінять такі правила. От просто табу. Ну, так, знову у вас такі питання, скажімо... Людини, яка нічого не розуміє, в цьому. Да. Тобто, правила періодично змінюються, це залежить від ситуації, розвитку спорту, тому що він постійно змінюється, постійно удосконалюється, і тому удосконалюються і правила. Ви ж розумієте, що раніше, я зараз, можете подивитися в Гуглі, в Вікіпедії, коли ввели перчатки, це було там позаминулому столітті. До цього бокс був взагалі кулаками, без... Так? Да, тобто, зараз, кстати, це відроджується, є у нас бої на голих кулаках, теж воно відроджується, воно все циклічне, так як і історія. То в плані правил вони змінюються. Якщо ми будемо більш конкретно балакати, ну, тоді ви задавайте конкретні питання. За перше місце награждається Тимченко Вадим. Клуб «Алекс», Бадян Олександр, збірна Сумської області. Пару слів про наші турніри, тому що це важливо, і це частина історії. Цих турнірів, вони проведені на теренах нашого району, вперше в історії нашого району, наших міст. І, на жаль, до сих пір, ну, ми не можемо це провести, ну, і ніхто, якби, я не проти конкуренції, але ніхто це не хоче займатися. Це тільки не тільки затратно, а й хлопотно, як говорять, так? Хлопотно, так. Да? Да. Все було організовано вперше, то все це приміщення, це все організувати ринги і так далі, і забезпечити суддів, приїзд і учасників. До речі, цікаво, перший турнір був у Лофоці, що знаково, значить, там в головному бою боксував з Оніщенком Богданом, боксував Хижняк Олександр. Хто не знає такий Хижняк, це серебряний призер чемпіонату Олімпійських ігор. От, боксер полтавський, ваш хлопець. Це, ну, якби фактично він, ну, в шагі був від золотої олімпійської медалі, але там трагічно, ну, такий не трагічний, а драматичний випадок був. Хто знає, можете подивитись, і хто не знає, поцікавиться, хто такий Олександр Скижняк. Так от, він нас боксував на першому нашому турнірі в Лофоці. Далі турніри, які, я надіюсь, що ви покажете в себе, які хоча б нарізочки. Другий турнір ми провели в Заводському на сцені будинку культури номер 1. Там турнір був? Там був турнір. В 2011 році. Де ти був зі своєю фотокамерою, я не знаю. В показовому бою боксували боксери-професіонали вперше у нас взагалі на
на теренах нашого району і взагалі в області. В області ніколи у нас боксери професіонали не боксували раніше. Тільки перші вони боксували в нас в Заводському. Розуміли, тут є відео. Третій турнір був проведений також в Заводському. Тут кращі боксери боксували, чим, до речі, теж вперше. Це був, по-перше, це відкритий турнір, тобто приїжджали боксери з усієї України, щоб розуміли. І теж був показовий бій, знаковий, тобто він показовий не в плані, там це офіційно було проведено бій. Боксував чемпіон Європи проти призера Європи. От, оце наш, на місці Заводському. Четвертий турнір, ви теж, надіюсь, трошечки покажете, це був уже в офісі, боксувала збірна Полтавської області проти збірної Сумської та Харківської областей. Тобто команда «Алекс» була комплектована боксерами проти боксерів з трьох областей. От ми там провели такий турнір в офісі. На жаль, в 2013 році він став поки що крайнім. Так. І мені продай води, чому так? Да, до речі, хотілося сказати пару слів. Юрій Рурович, який тут був, фактично все життя тут попрацював в коледжі, ви його знаєте, це наш видатний спортсмен з трагічною такою долею. Да, хотілося віддати йому дань пам'яті, тому що вважаю його своїм вчителем. Не тому, що він боксер, а тому, що він прививав у мене з дитинства бажання до занять спорту, що і я хочу робити в свою чергу. І хотілося віддати йому дань пам'яті. По-перше, він мене сюди і надихнув працювати тут, попробувати тренувати в цьому залі. Він сказав, приходь, будь ласка, в любе время тренуй, от, давай займайся, ти можеш. І от я питався, і от хотілося віддати йому дань пам'яті. Чотири турніри названі в честь, в пам'ять Юрія Григоровича. Кожному б учителю такого учня, який би присвячив йому турніри. Як можна більше залучити дітей, людей, там, підлітків, кого угодно, просто неважливо, можеш і ти приходити займатися. От, до спорту, до занять, незалежно від місця, то все це все відмовки. Від місця, від там, наявності інвентарю і так далі. Тобто ми працюємо. Я ж кажу, отримуємо задоволення від процесу. Надіюсь, що ця ситуація скоро закінчиться, ми вийдемо на повну, так скажемо, на повні потужності своєї роботи і участі, тому що головне, ми приймаємо участь в змаганнях. На жаль, зараз змагання не проводяться по Україні. По-перше, по роки ми згаяли, да, і не змогли працювати наповну із-за ковіда, а зараз зовсім уже ж трагічна причина, ситуація, війна. Тобто, а спорт, спорт це така, такий процес, що його зупиняти неможливо. Тому я й кажу, що ходіть займатися. Якщо ми зупинимося, нам наздогнати буде дуже важко. Так само і мировий спорт. Мировий спорт іде вперед. Україна трошечки зараз, так скажемо, відстає і значно. Підготувати спортсменів вищого рівня – це дуже затратно, дуже багато часу. І якщо ми зупинимо на всіх рівнях, на таких, як я, то не буде підпитки туди, наверх, так скажемо, на спорт вищих досягнень, ми втратимо набагато більше. Тому треба працювати. Олексій Анатолійович, я дякую за твою працю, і я думаю, всі підписники також подякують. А пам'ятаєте, куди прийти для того, щоб привезти своїх діток, для того, щоб позайматися. Тому що країна, як зараз стало відомо, завжди потребувала і потребує людей фізично здорових, і це дуже важливо. Хотілося додати, що не тільки до мене приходьте в будь-яку секцію. Будь-яку секцію займайтеся спортом, ми не рекламуємо, ми пропагуємо здоровий спосіб життя.